подружжя сльозиків, акторів театру за фахом, несе квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Дмитро та Ангеліна зізнаються, їм приємно долучитися до урочистостей із нагоди Дня Незалежності. Це такий гарний сонячний ранок, це дуже приємно для нас бути тут зараз, цей такий день. Це свято рідної країни, рідної батьківщини, і для нас гордість бути присутніми тут і почастити це свято. Урочистості стали продовженням святкування 29-ї річниці Незалежності України. На площі Народній керівництво Закарпатської області, Ужгородської міської ради, правоохоронних та силових структур, громадськість поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Для мене це дійсно свято, так як це День Незалежності, народження нашої держави. Це для мене є традицією щоразу, щороку. В основному протягом дня я зазвичай відвідую якийсь із заходів, тому що для мене це дійсно свято, я думаю, як і для кожного українця.